а от іншого політв'язня Кремля Романа Сущенка нарешті відвідав його адвокат. Про це Марк Фейгін написав на своїй сторінці у Твіттері і додав, що тепер бачиметься з українцем як його представник у Європейському суді з прав людини. Також, за словами Фейгіна, до кінця тижня у бранця буде побачення з сином. Нагадаю, Московський міський суд визнав українського журналіста Романа Сущенка винним у шпигуванні і засудив до 12 років колонії суворого режиму. Своєї провини українець не визнає.